Була змушена покинути рідну домівку, а тепер допомагає вивозити людей у безпечне місце. Вікторія Слотіна-Чорна вже рік працює психологиною у складі евакуаційної бригади Національної поліції. Я вірю в те, що ми робимо дійсно дуже корисну справу. Багато хто просто не розуміє, що таке є, що хтось про когось може попіклувати, що когось можуть чимось забезпечити. І оце роз'яснення, пояснення – це дуже важливо. Свою службу у Нацполіції Вікторія починала на Донеччині. У 2014 році разом з дітьми евакуювалась до Торецька, а з початком повномасштабного вторгнення – до Запоріжжя. Каже, цей досвід допомагає їй нині у спілкуванні з людьми, коли переконує їх виїхати з прифронтових населених пунктів. Багато людей мають ілюзію про те, що ми такі гарні, хороші, приїхали з Запоріжжя. Вони вважають, що їх ніхто не може зрозуміти. Але ж швидко, скажімо так, розчаровуються, коли ми починаємо розповідати свої історії про те, що 100% поліцейських, які їздять в складі евакуаційних груп, це є теж переселенці, які не мають власного житла, розуміють, як це лишити все, що було. У складі евакуаційної бригади Вікторія рятує людей з гарячих точок Пологівського напрямку – Гуляйполя, Оріхова, Преображенки. За цей час вивезли близько 600 людей. Люди адаптувалися до війни. Це перше. Дійсно, в минулому році бажаючих виїхати було набагато більше. Зараз люди, які пережили це, вони вважають… скажімо так, у людей є така ілюзія, що якщо я вижив в цьому 2 роки, то вже зі мною нічого не станеться. Вікторія розповідає, у кожного, хто залишається на прифронтових територіях, є на це причина. Не може залишити господарство, рідних або тварин. Зокрема, жителька Гуляйполя Любов, котре відмовляється від евакуації, адже не хоче полишати 37 котів, за якими доглядає. Хоча, каже, 4 рази ворожий снаряд влучав на її подвір'я. Як тут взагалі? Дуже погано. Вчора були дуже великі. У мене вдома хата пострадала, це дочки живуть. Не надумали. Їхати? А коті, ви що? Я ж кожен ранок іду, вони мене зустрічають. Я тут ось вилазю з підвала, вони стоять, мене вже ждуть. Життя не бачить. Тільки на котах іде життя. Вони тут одразу тільки крикнуть, я ходжу на лавочку, сиділи, вони тут біля мене всі так вступлять і сидять. Вікторія розповідає, під час виїздів буває важко і страшно. Втім, хоче робити все для порятунку інших. У мене є плани, навіть не плани, а мрії. Ми би хотіли колись написати якусь книгу або історію саме про евакуаційні групи. Буде, знаєте, відверто, як воно все було, написати з юмором. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.